Станіслав Абакумов – адвокат. Свідоцтво про право займатися адвокатською діяльністю отримав у грудні 2011 року. Так, ми вітаємо вас. Доброго ранку. Але наші глядачі вже, мабуть, до цього звикли. У цей час потрібно ще й привітати наших радіослухачів. Вони також нас слухають на хвилях 92.0 FM у Миколаєві. А у Первомайську на хвилі 105.9. Абсолютно. Тож, друзі, ми вас вітаємо. Хочу нагадати, з вами Денис Бубко. Та Світлана Вовк. І вже наш гість Станіслав Абакумов. Вітаємо вас ще раз. Доброго ранку. Як настрій, як справи, як погода? До речі, з прогнозу погоди ми дізналися, що сьогодні доволі так прохолодно. Має бути тепло. Доволі прохолодно. А я думаю, що має бути тепло. Ви мені не хочете. Мабуть, тепло. Сонечко вже йде. А, вже є. Бо ми його давно вже не бачили, якщо чесно. Ми просто зачинені в замкнутому просторі. На дворі вже весною пахне. Отже, ми знаємо, що у цю п'ятницю, 15 березня, буде відзначатися День захисту прав споживачів, так? Цю тему детальніше також буде розкрита у п'ятницю у програмі «Новий день» нашою колегою. Іриною Федоровською, друзі, саме зараз пропонуємо дізнатися, власне, хто ж такий споживач. Споживач, давайте розберемося, як закон визначає це поняття. Споживач – це фізична особа, яка придбала товари чи послуги для власного вжитку. Тобто, якщо приватний підприємець закупив товар неналежної якості для реалізації подальшої, він не буде споживачем в даному випадку, і його закон про захист прав споживачів безпосередньо він не захищає. Даний закон захищає безпосередньо людей, які придбавають товари чи послуги для власного вжитку. Тобто продукти харчування, одяг, там, будь-які послуги саме безпосередньо для себе, для свого вживання. Але ж, якщо все ж таки приватний підприємець так надає або певні послуги, або продає товар, в нього ж мають бути якісь зобов'язання щодо якості товару або послуг. Так, от якщо приватний підприємець продає товар, він має продавати товар належної якості. В будь-якому випадку, коли ви йдете до будь-якої мережі, на ринок, на супермаркет, будь-де, де ви хочете придбати будь-який товар, у вас має бути доступ до повного найменування даного товару, до якості даного товару, до тої інформації, хто продає вам цей товар. Тобто, чи є це приватний підприємець, чи є це юридична особа, там, підприємство, чи мережа супермаркетів, чи будь-яке інше. У вас, якщо це на ринку ви, наприклад, придбаваєте, то ви маєте повне право запитати, хто власник даної торгівельної точки, в кого ви придбаваєте цей саме товар для того, аби в подальшому випадку неналежного товару, неналежної якості цього товару, ви знали, кому пред'явити претензію з усунення недоліків. Тобто можна навіть на ринок прийти і запитати документи, хто ви є. Вам не мають права відмовити, вам зобов'язані. Покупець має право попросити ось цей сертифікат належної якості, правильно? Так. Так, вас захищає закон лише в тому випадку, якщо ви самі себе захищаєте. В будь-якому випадку, перші ази для захисту особи по захисту прав споживачів – це все-таки лягають на самого споживача. Ну так, той, хто купує, той і має так. Якщо ви купуєте, ви маєте в першу чергу самі себе обезопасити. Якщо у вас щось викликає насторогу в випадку придбання, то я б рекомендував все-таки ухилитись від придбання саме в даній точці. Якщо ви придбаваєте продукти харчування, вам не можуть надати розгорнуту інформацію, що це за продукт харчування, звідки він, хто його поставив, коли зроблений. Так, у нас є це такі перші дзвіночки сумнівів. Так, якщо приватний підприємець здійснює там торгівлю, виносну торгівлю, але немає жодної інформації, що це приватний підприємець, не про походження товару, ну, взагалі ні про що, то це має викликати сумнів. У нас є, наприклад, маркована продукція, ну, давайте розглянемо на прикладі харчових продуктів. Тобто може бути там те ж саме масло вершкове, воно може бути запаковане, а може продаватися брикетами здоровими на вагу. І от на брикеті на здоровому, там вже немає етикетки, коли воно зроблено. Тобто вам, як споживачеві, ви
дивитесь, ну начебто масло солодко-важкове. Вам розповідають, що воно так, але це ж може не відповідати дійсності. А як же щоб дізнатися, щоб вас не... Ви вже запитуєте у продавця, що це за продукт, надайте, будь ласка, документи на нього. І продавець не має права відмовити. Не має права відмовити. Так? Ви як споживач маєте повне право знати про всю інформацію про даний продукт. Коли виготовлений, ким виготовлений, з якого, з яких матеріалів і тому подібне. У нас вже в розмові неодноразово прозвучала фраза «належна якість». А чи є якийсь юридичний ось термін, який може описати це? Так, належна якість – це якість продукту, там, чи виробу, чи будь-якого товару, яка дає можливість в повному обсязі використовувати даний товар за його, скажімо так, специфікою. Тобто ви, якщо придбаваєте, скажімо, ключ гаєчний, він повинен бути придатний для відкручування гайок. Але він не може бути придатний для використання його в якості молотка. Якщо ви його використовували в якості молотка, він поламався, ви його неналежним чином використовували, ви вже не пред'явите. Ви не споживач у цьому випадку? Так, в цьому випадку ви не споживач. Тобто і так у всьому, у всіх товарах. Тобто якщо ви його використовуєте за його належністю, то це, ну, і він не перешкоджається його використання, то це належна якість товару. Якщо ж ні, це не належна якість товару. А якщо все ж таки товар виявився неякісним, але покупець дізнався, ну, зрозумів це буквально там, ну вже за вдома, декілька, скажімо, так. Ну, так, годин або навіть за день, коли почав використовувати. І покупці пізніше ось він звернувся до, ну, щоб захистити свої права, і покупці все ж таки вони не хочуть приймати цю заяву. Я так розумію, що має писатися. Продавці. Не мають права вам відмовити в прийнятті цієї заяви. По-перше, деякі, ну, більшість товарів, які ви придбаваєте, ви маєте право повернути протягом 14 днів. Якщо ви його не пошкодили, якщо на ньому наявні всі етикетки, без будь-яких пояснень ви маєте право прийти і сказати, мені цей товар не підходить протягом 14 днів. Це може будь-який товар? Не будь-який товар. У нас є перелік товарів, які не можуть бути повернуті. Це кисломолочні продукти, мабуть, так, в першу чергу? Це деякий перелік продуктів. В принципі, ну, продукти речі. В більшості своїй не можуть бути речей, 14. Правильно? Це не можуть бути повернуті медичні препарати. Тобто там зараз в нас внеслися зміни про те, що медичні препарати можуть так, бути повернуті, якщо вони неналежної якості. Для того, щоб визначити, що медичний препарат неналежної якості, ви за власний кошт маєте провести експертизу. І вже після цього, якщо експертиза доведе, так, якщо експертиза доведе, що цей медичний препарат неналежної якості, ви маєте право звернутися до продавця. Знову ж таки, з чеком. Чек має бути обов'язково, якщо ви повертаєте будь-який товар, так? Чек – це перше, на що… Це гарантія. Це гарантія, на що ви маєте звернути увагу. Якщо вам не видали чек, ви маєте запитати, шановний продавець, дайте мені, будь ласка, підтверджуючий документ, що я вас придбав. Тому що при зверненні у вас не буде підтвердження при поверненні, що ви придбували в цій самій точці. Крамниці, так. Так, так. А які ще права, окрім того, що покупець може повернути товар у випадку придбання неякісного товару? Дивіться, можна повернути якісний товар. Не лише неякісний. Давайте не будемо розглядати це як повернення неякісного товару. Покупець має право повернути якісний товар, якщо він не підходить. Ви придбали светр там, в магазині, прийшли додому. А він маленький. Чи він малий, чи ви якось так в ньому не гарно себе почуваєте, що в принципі вам там дружина каже, та воно не твоє. Воно тобі не підходить до кольору очей. І ви маєте повне право на протязі 14 днів його повернути. Якщо ми говоримо про неналежний товар, неналежної якості товар, то на кожен із цих товарів йде гарантійний строк експлуатації. Тобто, наприклад, на взуття – це сезон.
Якщо ви придбали взуття, у вас є всі чеки, у вас збереглася коробочка від цього всього, і ви вдягли там його буквально 4-5-6 разів, і воно у вас пішло, розлізлося по швах, ви маєте повне право піти до продавця і сказати, шановний, поміняйте мені, або відшкодуйте. Це гарантія, так? Це гарантія, так. На будь-яке взуття? На будь-яке взуття у нас розповсюджується гарантія згідно закону на сезон, коли його носять. Тобто кожна пара взуття має відходити як мінімум один сезон. Ну, наскільки мені відомо, то продавці одразу повідомляють, на який термін є гарантія, певно, там на півроку. У нас деякі продавці хитрують. Ось, деякі продавці хитрують, коли вони кажуть про те, що от ми продаємо, у нас там багато таких крамничок, на яких написано, гарантія не розповсюджується. Є таке, бачили, коли вони продають, наприклад, там товар, який вже кілька поколінь там сезонів пролежав у них, і вони не можуть його продати, вони його оцінюють там до якоїсь мінімальної вартості. Але я думаю, що тоді людина сама розуміє, який товар вона купує, оскільки вона бачить цей товар. Ні, людина бачить цей товар, але ж він має бути все одно належної якості. Ну, не можуть продавати в тому ж одному житому магазині там товар неналежної якості, але він буде трохи дешевший. Йому люди мають право повідомити, зобов'язані повідомити, що шановний, оця пара взуття у вас має бути розклеєна на третій раз, коли ви її вдягнете. Давайте розглянемо таку ситуацію, якщо людина вже зрозуміє, що товар їй або не підходить, або він не якісний, їй необхідно зібрати з собою певні документи і повернути з цими документами цю річ продавцю, правильно? Документ у вас – це квитанція про придбання. Тобто чек? Чек, квитанція, будь-який документ, який підтверджує, якщо це ви придбали там техніку якусь, телефон, ноутбук, у вас же йде, окрім чеку, у вас йде гарантійний талон, на якому от стоїть дата продажу. І з дати продажу у вас йде гарантія на даний товар. Таке ще запитання. Ми бачимо у супермаркетах є інколи навіть цілі полички, де мінус 25% на певні продовольчі товари. Мінус 25% там, чи 50% навіть, може навіть і більше, якщо сьогодні, принаймні, останній день і закінчується термін придатності у продукту. Це нормальна практика? Ну, це маркетинговий хід. Але це не суперечить законодавству? Це не суперечить законодавству, оскільки продукт належної якості. Все ще сьогодні належної якості, термін реалізації в нього ще не стік, залишається, грубо кажучи, доба на його реалізацію, і супермаркети оцінюють цей товар, аби не нести убитки. Але я думаю, в цьому випадку необхідно буде перевірити, чи не наклеєна там нова дата, як це було не раз перевірено вже. Так, буває. Але ж якщо там нова дата, то вони не викладають на 25%, мінус 25%, вони стоять поруч з іншими товарами, неоціненими. Нібито у гарній якості. Нібито так, у гарної якості цей товар. Ну і наостанок, будь ласка, якщо можна коротенько, якісь такі от 2-3 поради нашим глядачам і слухачам, щоб вони вміли захистити свої права, якщо придбали товар неналежної якості. Якщо придбали, і куди їм звертатися? Давайте 2 хвилини. Якщо, по-перше, якщо людини будь-яка інформація викликає якийсь інтерес, у нас будь-якого підприємця, будь-то підприємець, будь-то підприємство, юридична особа, можна перевірити сайт Міністерства юстиції, можна зайти і перевірити, чи є в принципі дана особа приватним підприємцем. Ви приходите, Іванов Іван Іванович, є стенд, на якому ви в мобільному телефоні заходите на сайт Міністерства юстиції, перевіряєте, чи є дійсно ця особа приватним підприємцем. Чому? Тому що, щоб ви знали, чи можливо в принципі пред'явити будь-яку претензію до даної особи. Це більше стосується навіть не купівлі на ринку чи будь-якій точки продажу, це більше стосується все-таки інтернет-продажу. Якщо вам продають і у вас продавець не відповідає сайту, тобто він не являється приватним підприємцем, ви не зможете захистити себе саме за законом про захист прав споживачів. Це перше. Друге, зберігайте весь термін
використання чек. Гарантійного, ну, період використання на гарантійній основі, зберігайте чек для того, щоб ви мали можливість пред'явити будь-яку претензію. Претензія спочатку для усунення недоліків ви маєте право пред'явити до продавця безпосереднього, він зобов'язаний усунути недоліки, якщо це не є неістотним, ну, недоліком. Є таке розуміння, як істотні недоліки, які не дають можливості використовувати дану. Ну, це якщо річ, твар там пошкоджений дуже. Да, якщо він вже конкретно пошкоджений, його неможливо відремонтувати, або сам ремонт буде коштувати дорожче, ніж сама ця річ. У нас є деякі такі речі. А потім, якщо вам вже не дають можливості там захистити свої права, вам відмовляють, ви йдете до Держспоживпраці, управління Держспоживпраці. У нас є Миколаївська, розкажу адресу навіть, вчора виписав. Головне управління Держспоживслужби в Миколаївській області, це проспект Центральний, 288. І там вже далі підкажуть, що робити, так, так, і куди бігти. Ви звертаєтесь туди, ви надаєте туди, помимо, окрім своїх документів, ви надаєте ще документи, що ви зверталися і що вам нічого не усунули недоліки. Дякую, що завітав до нас, Станіславо. Ось так ось інформаційно і корисно розпочався наш ранок. Друзі, знайте, що у вас є права і ви маєте знати, як їх захистити. Головне, борітесь до кінця.